Жабунихою. Я, тітонько, прийшла до вас недаремно. Ви чуєте мене? Кілька днів тому приснився мені сон. Прийшли ви до мене зовсім така, як оце зараз, і сказали «приходь». Скільки тобі років? 18. А ще в тому сні ви питали, чи є в мене родимий знак на лівій руці. Я вам показала той знак. Ось він. Ви сказали, що саме мене вам треба для науки. То ви чекали на мене чи ні? Чи я чекала на тебе? Світла у тебе душа дурна, а на світло... Ви такі добрі до мене. Ой, яка ніч, яка ніч. Чудні бувають у мене думки. Про що ж таки думаєш? А про всяке. Про зілля і про землю. Хіба я знаю, часом про небо думаю, про те, що там діється. Темна я, тітонько. Не думай, що я тебе вже взяла в науку. Не кожному вона дається. Бо не кожний народився до того. Гадайте, що я не годна для науки? Коли так, ви звірте мене. Ой, навіщо воно тобі те чарівництво? Я про те не думала. Почула голос та й пішла. А чаклункою навіщо хочеш стати? А що б не займали? Що б не займали? Хочеш бути сильнішою за всіх. Лягай спати. Вранці скажеш, що не передумала. Я б хотіла таки, щоб передумала.